Це називається Uber-президент. Прямо перед нами Верховна Рада України, якщо ви бачите. Є великі плюси і є мінуси. Давай з плюсів почнемо, якщо ти хочеш. З плюсів. Найголовніша перемога цієї Ради – проголосовані законопроекти. Прийнято біля 70 законів. Серед них дуже важливі. І це повернення закону про незаконне збагачення, і дійсно гучний закон про зняття недоторканності, судова реформа, проголосовано про неї, перезавантаження Генеральної прокуратури, багато законів для поліпшення бізнес-клімату в Україні. Словосполучення турборежим мені казали всі, і європейці, і Міжнародний валютний фонд, і представники ЄБРР, і Світового банку. Всі дуже задоволені, навіть всі кажуть, давайте трішечки повільніше. Мінус який? В цілому інші партії, в принципі, можуть не ходити на роботу, ну не всі. Тому що я знаю, наприклад, там партія «Голос» голосувала за деякі важливі закони, дехто ще з деяких партій. Але в принципі мінус в тому, що інші партії не хочуть голосувати. І це є правда. Кожен з них вважає, що він головний опозиціонер власті, влади сучасні. Направо, так? Да? Їдемо направо, так. Да. Це партія, в назві якої є весь головний 100% зміст. Тобто це партія народна, не тільки президентська, це народна партія. Є деякі помилки, є деякі аморальні вчинки, є деякі депутати, які не хочуть голосувати за ті чи інші закони. Хоча ми домовлялись, що коли обговорюються законопроекти на засіданнях, на фракціях, коли обговорюються законопроекти в комітетах, там, будь ласка, сперечання, але виносити їх, будь ласка, на засідання Верховної Ради. І якщо у нас є така домовленість, вона чесна, якщо 70% партії «Слуга народу» за той чи інший законопроект напередодні голосування, то ми всі голосуємо. Тому ми дуже уважно, я особисто, ми уважно слідкуємо за статистикою. Не тільки там якісь такі, ну, скажімо так, ганебні смски, вони теж є. Є ганебні чутки, але я зараз дуже радий, що поки що це тільки чутки. Є мінуси з приводу статистики голосування того чи іншого депутата. Але ми за всім цим слідкуємо. І серйозні висновки будуть зроблені до кінця цього року. Тобто кожен депутат повинен розуміти, що він повинен голосувати за закони, які потрібні суспільству. Не всі законопроекти, вони популярні. Не просто так же їх не приймали депутати Верховної Ради упродовж 30 років. Я розумію нашого голову фракції, і Давіду складно, і замом фракції складно. Чому? Тому що такої партії ніколи не було. 254 людини. Люди різні. Є люди, які знаються в будь-яких законах, вони освічені, вони там провідні економісти з практикою, з досвідом, юристи такі інші. А є звичайні люди, вони чи фермери, чи з будь-яких підприємств. Звичайні прості люди, вони, вибачте за таке слово, але вони довго в'їжджають. І тому є помилки. Але з іншого боку вони показують і відношення того чи іншого класу і підказують тобі, де є помилки в тих чи інших законах, тому що вони є представниками різних прошарків нашого суспільства. З різною ментальністю, з різним заробітком. І це дуже важливо. Тому поки що у нас в Верховній Раді, у нас демократія. Але поки що.